Традиційно у лютому у Харкові наступає культурна тиша, а програма «Парк культури» починає шукати альтернативні варіанти культурного дозвілля. Завдяки цьому ми потрапляємо у місця, в яких раніше не бували, і розповідаємо про них вам. Так ми поставили собі завдання – відвідати незвичні музеї Харкова, де можна не тільки подивитись на експонати, але й отримати емоції. Ми знаходимося у музеї сексуальних культур народів світу напередодні Дня Святого Валентина, що мені здається досить символічним. Тож сьогодні я сподіваюся дізнатися про кохання геть усе. Вочевидь, я потрапила у правильне місце. Тут справді є на що подивитися, що почитати і, можливо, дізнатися для себе щось новеньке. І, безперечно, з цього музею абсолютно усі виходять у піднесеному настрої. Розказати тим, хто к нам приходить, що сексуальні відносини – це і є саме древнє і саме головне культура людства. Ну а так як ми всі взрослі люди, ми розуміємо, що в сучасній житті дуже багато залежить від цих відносин. Але просто треба правильно підходити до цієї теми і розуміти, що це культура різних народів світу, а вибрати собі саме приємливе і саме цікаве. Наголошують, що це не просто музей, а освітній заклад, де вивчають сексуальні традиції народів світу. Є зал, посвящений Японії і Китаю, є зал європейський, є зал уже сучасної культури, де представлені такі сучасні восприяття Камасутри. Там дуже багато подарунків цікавих і красивих. Ну і якщо говорити взагалі о подарунках, а і о самому музеї, то ви пройшлися і ви, мабуть, бачили, скільки статуй і як він оформлений. Це все з любов'ю оформлялось руками харківських авторів Косенка і Оксака. Перший і поки єдиний в Україні музей, експозиція якого присвячена сексуальній культурі народів світу, був відкритий в 1999 році за ініціативою співробітників кафедри сексології Харківської медичної академії після дипломної освіти. Для відвідувачів тут проводять просвітницькі екскурсії і розповідають, ця тема актуальна всім – від підлітків до пенсіонерів. Зараз ви бачили групу студентів. Перед этим была группа пенсионеров, которые с удовольствием посещают. И, конечно, страдают от того, сколько они пропустили в юности. Если бы им это все рассказывали, когда в Советском Союзе секса не было, этому не учили. У нас сейчас есть такая возможность построить свои отношения и сделать жизнь счастливой. Поэтому для них это хотя бы познание того, что они пропустили. Ну и, конечно, после этого они выходят и думают, жизнь-то продолжается, можно еще и в этой жизни что-нибудь хорошее успеть. Знаходиться музей за адресою вулиця Миронозацька, 81А. Працює кожного дня у вільному графіку з 11 до 19.00. Програма «Парк культури» 100% рекомендує відвідати цей заклад. Наступного дня ми опинилися у зовсім іншій атмосфері, майже в іншому вимірі. Хто відмовиться повернутися у дитинство? Це точно не я. Ми вирішили відвідати музей дитинства, який щойно відкрився у Харкові. Те, чим гралися у 5 років, що знаходили на подвір'ї власного будинку, що сприймали за загадкову таємницю. Те, що було символом дитинства без гаджетів і інтернету – це і є експозиція цього унікального музею. Колекцію більше 9 років збирав Валерій Лейко – історик, колекціонер і професійний гід. Та площадка, де ми формуємо будущее нашої країни. Та площадка, де дитина може зрозуміти, в чому ж його призвання. Прийдя сюди, він соприкоснеться з різними предметами різних времен народів, різних країн. Это геология, минералогия, астрономия, физика, химия, игры, игрушки, книги, марки, монеты. И я надеюсь, что что-то его зацепит. Мета музею дитинства – показати, наскільки змінилося життя за останні століття. Показати, що іграшка може зародити в дитині інтерес пізнання світу і себе. А для дорослих – це шанс зануритися у минуле і пригадати, як казково було у той час, коли дерева були великими.
Здесь у нас тема, посвященная нашим хозяюшкам. Вот, прошу, любите, жаловать. Ну, начнем с того, что достать вот такую игрушку было очень тяжело. Но та девочка, у которой это было, или мальчик, вот, они любили из всевозможных подручных материалов, например, из глины, мне рассказывали, делали котлеты, добавляли туда травку, это была зелень, песок, это был горох или там пшено. І от понарошку готовили, грали в дочки матері. Пластиліно. Найкраще з трави вони з пластиліну. Я зі свого дитинства ще пам'ятаю. Була б тут дитина справжня, вона б вже і піску б натягла. Тобто ви погрузили своє дитинство повністю, так? Да? Можемо завершувати наші зйомки. Я буду готувати обід. Власне, кожний може знайти у цьому музеї привід для радості. Тож наша місія – пошуку музеїв, де можна отримати емоції – виконана. Знаєте, що мене особливо тішить? Те, що роки йдуть, а я ще й досі можу поміститися за парту першокласника. Вань, домашка є? Дай списати. Музей знаходиться за адресою Полтавський шлях, 18, поруч із театром юного глядача. Останні у цьому випуску музей вразив нас справді великою колекцією і історією. Музей-аптека у Харкові з'явився нещодавно, у 2014 році. Але аптека у цих стінах існує вже більше 140 років. У харківській аптеці-музеї зібрано близько 2,5 тисяч експонатів. Оглянувши які, можна дізнатися, як аптеки та фармацевти працювали в дореволюційний і радянський час. Колекцію формували більше 20 років, а на широкий огляд її виставив директор хімфармзаводу «Червона зірка» Ігор Трутаєв. Оце мірна гиря для неосвічених людей. Наприклад, людина не може порахувати, скільки їй грамів потрібно того чи іншого лікарського засобу. То вона каже, мені потрібно на свиню або на зайця. Тому що гиря фунт, вона виглядає як свиня. А гиря 20 грамів, то є зайця. У вітринах аптеки, які і самі є експонатами, розташований посуд для приготування трав'яних сумішей, всілякі банки і склянки для лікарських препаратів, старовинні книги і рецепти, парфюмерія, предмети побуту і приклади ліків. А це пристрій для нарізання лікарських трав. Аптекар вкладав сюди лікарські трави, потім крутив колесо, і таким чином з'являлася лікарська суміш. Що цікаво, що це один з найстаріших пристроїв взагалі в цій аптеці. Одна з найперших деталей датована 1671 роком. Екскурсоводи розповідають, у минулі часи медпрепарати виготовляли вручну, а фармацевти на власних ділянках вирощували компоненти для приготування ліків. У вітрині зі старими книгами ми побачили довідник лікаря для бідних 1910 року випуску. Автор збірника дешевих рецептів дає аптекарям рекомендації по заміні дорогих ліків менш витратними аналогами. Що цікаво, у 19 столітті клієнтами аптек були тільки заможні люди. Для порівняння, лікувальний курс на той час у середньому коштував 6 рублів. За ті ж самі гроші можна було купити 2 корови. Так само дорого коштувала і косметика. Флакони для парфумів, коробки з пудрами і рум'янами, губну помаду в латунному корпусі до революції також купували в аптеці. У другій залі музею представлені вже більш звичні для нас речі. Тут можна подивитися експонати 20-го століття. І навіть такі от незвичні настоянки. Брати будете? Музей-аптека знаходиться за адресою вулиця Воскресенська, 18, біля Нового цирку.